У неділю, 15 квітня, у Славутичі відбудеться урочисте освячення храму, зведеного на честь ікони Божої Матері «Неустанна поміч» за участю блаженнішого патріарха Святослава. Дорогі хрестці, 15 квітня також будемо мати гарну нагоду зустрічати у нашому місті блаженнішого патріарха Святослава, отця і главу нашої церкви, який приїде до нас на саму північну парафію, у саме молоде місто України, де звершить освячення новозбудованого храму, побудованого в честь ікони Божої Матері Неустанної Помочі. Богослужіння будуть розпочинатися в 11 годині. Будемо мати гарну урочисту зустріч з дітьми, з молоддю, парафіянами, міською владою. Будемо зустрічати нашого патріарха. Після того будемо звершувати чин освячення храму. Блаженніший очолить архірейську літургію. Після завершення богослужінь в храмі приблизно о 14 годині біля меморіалу жертвам Чорнобиля будемо мати панахиду за тими, які загинули, усуваючи наслідки аварії на ЧАЕС, та які постраждали від тої страшної трагедії, яка сталася вже більше 30 років тому. Тому всіх щиро запрошуємо на ту велику урочистість, щоб разом з нами розділити то свято, свято освячення нашого храму, бо маємо також гарну нагоду ще отримати благословення блаженнішого патріарха Святослава, який буде у нашому місті. Отож, запрошуємо усіх 15 квітня відвідати урочистості освячення храму, зведеного на честь ікони Божої Матері «Неустанна поміч», що у Печерському кварталі. Початок об 11:00.